Чи змінять іранські дрони хід війни? Американський інститут вивчення війни зробив аналіз. Росія намагається шляхом терору досягти змін на фронті. Застосування Росією іранських дронів камікадзе не дає їй такого ефекту, як це сталося з використанням Україною наданих Сполученими Штатами Америки систем HIMARS і навряд чи суттєво вплине на хід війни. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Російська армія, схоже, не намагається асиметрично концентрувати удари цих дронів на вузлових пунктах поблизу фронту. Вони запустили багато дронів проти цивільних цілей у тилу, ймовірно сподіваючись шляхом терору досягти нелінійного ефекту. Ці дії успіху не приносять, зазначає Американський інститут вивчення війни. За даними Генштабу ЗСУ, російські війська застосували проти України загалом 86 іранських безпілотників Shahed-136, 60% з яких українські сили вже знищили. Українські військові вважають, що російська армія все частіше використовує безпілотники іранського виробництва для збереження запасів високоточних ракет. Українці, отримавши влітку американські HIMARS, почали використовувати їх точні та далекобійні ракети для ударів насамперед по складах боєприпасів, комунікацій та штабів у тилу росіян. І, як вважають військові експерти, багато в чому завдяки цьому зуміли переламати ситуацію на фронтах.